вітання! В студії Олександра Литинська. 24 вересня – Феодорин день. Цієї доби, як кажуть, починається справжня золота осінь, що зазвичай триває до Покрови. А, власне, про погоду 24 вересня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході вночі плюс 6-8, денний максимум 18 градусів. На всій території прогнозується мінлива хмарність у супроводі помірних та сильних дощів. Хмаритиметься та дощитиме з помірною інтенсивністю у північній частині. Температурний мінімум по регіону плюс 10, максимально повітря прогріється до 19. Ртутні стовпчики на сході вночі опустяться до 12 градусів, денні значення очікуються біля 22 вище нуля. Хмарність з проясненнями тут повинна відзначитися дрібними опадами. У південній Україні малохмарно, грозові дощі за прогнозами йтимуть з невеликою та помірною інтенсивністю. На термометрах протягом ночі 14 градусів, денний максимум становитиме 20-22. Температура повітря в Криму біля 15 тепла в нічну пору та 22-24 заобачають синоптики в день. Над півостровом триматиметься слабка хмарність, подекуди накрапатимуть дощі. У центрі пануватиме хмарність із проясненнями, що часом відзначиться помірними опадами. Температурні показники цієї ночі становитимуть плюс 10-12, найвища температура в день – до 20 градусів. Ділянка вулиці Хрещатик між Володимирським узвозом та Майданом Незалежності в давні часи мала назву Євсейкова долина. Ця історична місцевість уперше згадується 1523 року в описі володінь Михайлівського монастиря. Назвали долину, ймовірно, за іменем або прізвищем землевласника – Євсейка. А далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині синоптики заобачають хмарність з проясненнями, подекуди пройдуть нерясні дощі. Термометри цієї доби фіксуватимуть від 13 до 19 тепла. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!